Ой. Доброго дня. Доброго дня. Хочемо вас привітати. З чим? Ви єдина людина в Україні, яка написала диктант національної єдності без помилок. А коли ти вже сказав? Ще не сказала. Ми зараз вам кажемо. Ой. Вітаємо. Ой, та дякую. Христина Гоянюк – лікарка-бактеріолог. Зараз уже не працює. Вже 20 років жінка пише диктант національної єдності. Отримую, як казав мій тато, моральну сатисфакцію. Ось. Перевіряю себе. Я взагалі грамотно пишу. Писала, пишу. Отак продовжую традиції мого батька-мовника. Радіодиктант щороку пишуть 9 листопада у День української мови та писемності. Про цьогорічний жінка каже. Складний трошки такий. Багато було розділових знаків, над котрими я пізніше вже думала. Як їх правильно поставити, щоб щось не виділити неправильно. У мене дуже гарний почерк, але вони дуже швидко диктують. І отак пишу такі каракулі, а потім переписую чистенько. Після диктанту жінка перевіряє написане зі словником. У неї їх кілька. Проект чи проєкт? Як писати? Новий правопис. Всякі вирізки збираю то, що стосується мови. Ось що радить жінка усім, хто писатиме радіодиктант. В написанні радіодиктанту дуже важливим є вміння уважно слухати диктора. Тому що це є 90% вірно написаного диктанту. 90%. Ну, вже пізніше правка, граматичні всякі нюанси. Про інтерес Христини Гоянюк до українського правопису розповідають і сусіди. Це в неї талант такий. Тут ми всі знаємо, і діти ходять наші до неї, тобто за якимись порадами їй, то її. Текст цьогорічного диктанту написав Іван Малкович. Крім Христини Гоянюк, є ще 16 призерів. Вони допустили одну або дві помилки. Назар Онисько, Роман Гнатишин, новини на Суспільному, Львів.